Після втрати дому змогла не лише прилаштуватись до іншого життя, а й почала свою справу. Ательє з ремонту одягу відкрила в Дніпрі швачка з Донеччини. І перших клієнтів переселенка приймала просто в модульному містечку, де мешкає її родина. Працює не лише заради себе, а й щоб допомогти іншим, хто перебуває у скруті. З цією швачкою познайомилась і наша Наталка Світлова. Ушить по всій длині, да. І підкоротить. Майстриня Надія Дементьєва шити ремонтує одяг для переселенців зі Сходу. Із чоловіком та трьома дітьми під обстрілами їй довелося тікати з власного будинку в Єнакіївому на Донеччині. Родина оселилася у модульному містечку в Дніпрі. Тут Надія почала перешивати одяг для сусідів. Тетяна Юдіна – давня клієнтка домашньої майстрині. Демонструє одне з останніх замовлень – костюм для дочки. Вона у нас сніжинка і зайчик була, і підійшов якраз і під сніжинку, і під зайчика. За два дні Надюша пошила. Дитячий святковий костюм швачка зробила з одягу, який передали благодійники. Для майстрині це звична справа. Адже 5 років тому майже всі сусіди з модульних будинків вдягалися у речі з гуманітарної допомоги, бо через війну втратили все. Приносять нам одежду, ну не наших розмірів. І у мене була машинка. Думаю, треба спасати людей. Перші замовлення Надія приймала просто у модульному будинку. Ось тут ще кровать була, а тут був стіл, отакий стіл, і на ньому була машинка, були закази, була вішалка з заказами. Ну, це було тісно, неудобно. Згодом поблизу помешкання в одному з модулів знайшла посібне приміщення. Тут облаштувала ательє. За рахунок грантів купила устаткування. Приємно віддавати ізділля, вже повністю таке красиве, майже як з магазину. Отутюжене. Неполадки які, обращаємося, то замок поламався, то брюки там протерлись. Вона все це робила. Надія працює по кілька годин на добу, решту часу витрачає на виховання 3 дітей. Нині майстриня у пошуках помічниці та клієнтів вже за межами модульного поселення. Наталія Світлова, Олександр Пронський, Дніпро, 5 канал.